Було те у козачому селі Глибове, що при самому Дніпрі. Давно було. Жив у тому селі охрім Поліщук із жінкою. Вона була здалеку взята. І така дуже хороша, а горда та пишна, мати Божа. Тоді і народилася їх перша дочка Наталка. Дуже багаті були, та недовго розкошували. Охрім був чоловік такий доврячий, розпозичав гроші то одному, то іншому, ще й до того погуляти любив. Та й не схаменувся, як подвір'я спустіло, і ковані скрині спорожніли. Боже, яка ти у мене гарна. Родилася моя дитина, як і я, на горе та лихо. Вік бідою збавиш, бідою в домовину з собою покладеш. У ті часи поселився в їх селі багач великий, Данило Гурч. Розказували старі люди, що із малку він остався сиротою, батьки молодими померли. А ще була в нього сестра хороша. Та злюбились із ляхом. Данило про те не знав, тільки знала стара бабуся, що в їх жила і випустила обох. Як дізнався Данило про зраду сестри, кинувся шукати її. Та невдовзі вернувся на свій хутір і наказав старій збиратися. Оце в цьому селі вони й стали. Тримай, козачі. Це мені спасибі, які ви робите. А ти ще я будеш? Поліщукова Наталка. Поліщукова Наталка. Гей, стара! Стара! Ану, дивись. Ей, матір Божа! Чисто наша Маруся, як малою була. Поліщукова Наталка. Ану, стара, давай гостинця. Шовкову стрічку. Червону. Для Наталки. Тримай стрічку. Мою доньку до того не привчайте. У мене зли дарі якісь. Чому б не подарувати? Від щирого серця. Хороша дівчинка. Ми до чужого не звикли. Мою доньку, мою ангелятку.
Господи! Чи я, Господа, гнівила? Чи жила неправедно? Господи, матір Божа, не полиш моєї дитини, не дай їй згинути. Молю тебе, благаю. Розумниця ти моя. Я ж тобі казала, Наталочко. Одну ягідку на долоні поклади, а другу, сонечко, до ротика. Ти мене слухаєш, доню? Слухаю, мамо. Ну, з'їж ягідку. Дивись, які вони гарні. Я не хочу, мамо. Наталочко, тобі треба. Ти ж у мене така бліда. Ну, ти добре. А чи правда добрі? Добрі, мамо. Ну, біжи. Збирай синочки. Дивись, не спускай мене з очей. Чи не заблукала ти, дівчинко? Заблукала. А де ж ти була? З матусею сонечко збирала і заблукала. А матуся певно шукає по лісу і плаче? Певно. А я відведу тебе додому. Хочеш на мого коня сісти? Хочу. От так. Тримайся.
Нічого. Зараз знайдемо. Поліщукова. Гарною дівкою будеш. А коли виростеш, буду тебе сватати. Ну, йди сюди. От так. А тепер дорогу знаєш? Знаю. От і біжи. Тільки нікому не кажи, що мене стріла. Ні матусі, ні таткові. Не люблять вони мене. Господи! Дитинонько моя! Я замучилась, мало не вмерла. Де ж це ти ходила, де блукала? Хто ж тебе з того лісу вивів? На сонечко я йшла, сонечко мене і вивело. На сонечко. Добре, що я тебе того навчила. Ліс такий великий. А моя донечка така мала-мала, мала-мала. Ліс такий великий-великий, а моя донечка така мала-мала, така мала. Зараз ми спадки ляжемо. Ой, летять халочки. У три рядочки, а зозуля та й на калині ідуть дружечки. Спаси і сохрани. Виросла вже моя донечка. Так. Мамо. Послухайте, мамо, який мені дивний сон приснився. Снилося мені поле, синє жито, маки біліють. Стою я на тому полі, дивлюся. Два місяці повні пливуть просто до мене. Thank you.
хмару заходить. Та ж буденний. Чого тим дурним дівчатам не присниться? Бач, місяця рукою вхопила, як вола за роги. Спиться, то й сниться. Сон, Мара, або гвіра. Голубоньки, яка що це поміж вами дівчина, як зоря ясна сяє, що так нашого братика причарувала. Якби плавала вона в синьому морі рибкою, був би він її шовковим неводом пойняв. Коли б літала пташкою, був би золотим кросом принадив. І хоче мій братик знати, якого се батька дочка. Охріма Поліщука! Охріма Поліщука! Охріма Поліщука! Охріма Поліщука! Ми думали, що ця дівчина чарівниченька з заморських країв до нас привезена. А вона, бач, наша. І сватів до неї можна посилати. Наших. Сватів? А чи вистачить у вашого князя золото срібло, щоб для нашої подруги дорогоцінну клітку купити? Наша подруга. Дорогих скарбів варта. О, хіба таку княгиню клітку заманиш? Їй волю подавай. Чи не правду я кажу, дівчино? Правду кажете. Та не чумацької волі, що добрію добрію волами виміряна. А якої, дівчино? А той, що немає в неї ані початку, ані краю. Ого-го. А я довідала, звідки ті чумаки родом. Ну, і звідки ж вони? Вони всі з Мозовища. А відки всю вістку маєш? З-за дна моря.
Той, що тебе сподобав, Данило Данчук. А той, що мені найлучше сподобався, Кирило Сафтир. Ось, сестрице, то наша доля, чую, наша доля. Будуть нас сватати і висватають, як пити дати. Аби вони з Криму повернулись. А скажи мені, сестрице, чи він тобі сподобався, той Данило? Який Данило? О, який, який? Та Данчук Данило. Такий вже гарний. Якби він тебе не уподобав, я би за його життя вітала. Не знаю, наче гарний. Наче гарний? Такого красення я ще не бачила зроду. То я так не зрозуміла, хто тобі більше сподобався? Кирило чи Данило? Обоє. За обох би разом пішла. Ох, мотре, мотре, хіба ж так можна? Не можна. Тим більше він з тебе очей не зводить. Лишень, скажи, а що ти про нього думаєш? Нічого. Як то нічого? Хіба в тебе не б'ється серце? Як не вискочить, коли ти його і згадаєш? Я про його не згадую. Не згадуєш? Сестрице, а може твоє серце вже зайнято кимось другим? Наталочко, подругу, признайся! Я нікому не скажу, забажуся! Я про це не думала. Доню, моя доню, що це тобі сталося? Змарніла моя дитина. А що в тебе на думці? Оце як води в рот набрала. Чого ти як за нелюба засватана? Скажи мені правдоньку, Наталочка, серце. А пам'ятаєте, мамо? Той сон, що мені приснився про 2 місяці.
Пам'ятаю, пам'ятаю, доню, то що? Восени прийдуть мене сватати. Сватати. А хто прийде, доню? Я його знаю. Не знаєте. Він з Мазовища. Чумак. Данилом Дончуком звати. Чумак. Господи. Чумак. Я знала. Знала, що моя донечка на горе та лихо вродилася. Не мала я долі щасливої, тепер моя донечка. Хіба я казала маму, що хочу піти за його? Не хочеш. А чи гарний той Данило? Дуже гарний. І ти не хочеш. Може, він лихий чоловік? Гадаю, що не лихий. То певно бідний. Кажуть, багатий. Тоді що? Я сама не знаю, чого я хочу. Піду, може, пройдуся. Щось у хаті душно. Погуляй, донечко, розвійся. І не думай тую думу, хай грець. Серце тобі само підкаже, кого полюбити, з ким життя прожити. Ти ще молоденька. Веду тебе додому. Хочеш на мого коня сісти? Ні, я пішки піду. От ти й виросла і стала ще гарнішою, ніж я міг подумати. А я за ці роки ще більше постарів. Життя минається. Дівчино, приїздили хлопці. Мене на січ кликали. Завтра вранці мушу виїжджати. Ранку? Так. Знову ляхи наших людей ріжуть. Наші села палять. Не знаю, чи зостануся живим, чи повернуся. Дай вам Боже. Спасибі на доброму слові. Дівчина, коли вернуся, якщо вернуся, чи можу я сподіватися, чи не будеш ти гніватися, якщо осінню
Від себе я до тебе сватів зашлю тебе сватати. Розумію. Ти молода, гарна, а я... Я на руках тебе носитиму. Вітрові не дам на тебе подути. Що скажеш? До осені ще є час. Господи, ти не сказала ні, ти дала мені надію. До осені ще багато часу. Я буду молити Бога. Господи, одведи. Чого він тут шукає? Кого виглядає? Неначе круг то чорний в'ється. Той Данило Гурч. Тільки вдома сидіти, нудитися. Пішла б на вулицю, погуляла. Он мотрячими рівно вже двічі заходила. Гуляти звала. Чого з нами старими сидіти вдома? Ви так думаєте, мама? Літа молоді, чом не погуляти, не попустувати? Мама! Мама! Не можна тобі, доню, сидіти вдома. Ну, мама, не хочеться, мама. Дяденько, слава Богу, є у що вбиратися. Мама, як скажете, мама? Чумаки вертають. Побігли сестренько їх зустрічати.
От, Наталочко, добрі люди прийшли питати. Що? Питати? Ходім. Ну що, відмовила? А і не знаю, що тій дівчині треба такому гарному парубкові на ворота вказати. Наталю. Оце тобі на. Ой, кого собі та Наталка вибрала. Я тебе ждала, виглядала. Як же матір Божу прохала, щоб вернувся живим, здоровим. Ясочка моя, як же я міг згинути, пропасти, коли ти у мене є? Коли моя душа до тебе рвалася, коли думка про тебе додавала мені сили. Кожну хвилину, кожну мить я думав про тебе. І солодко, і страшно мені ставало. Чи ж вона мене жде? Чи ж я їй до пари такий? Послухай. Пам'ятаєш, коли ми розставалися з тобою? Я сказала, до осені ще далеко. Хіба я знала, що до осені буде так далеко? Хіба я могла зізнатися собі, що кохаю тебе? Кохаєш? Кохаю. Давно кохаю. Ще коли дитиною була, я тебе кохала. Ти тоді сказав мені, виростеш. Буду тебе сватати. Я спішила вирости, щоб ти не передумав. Не встиг забрати свої обіцянки. Наталю, Наталочка, я такий щасливий. Це як у сні. Сні?
Не дивись на мене. Не треба. Є таган, я не чарський. І більше цього робити. Ніхто не сміє на тебе дивитися. Ти моя. Ти моя. Тільки моя. Моя. Наталю. Помагаю вам, Боже. І тобі, мотре, сідай. І на хвильку забігла. Наталочко, серденько, не вийдеш на двір, перебалакаємо трохи. Чи ви не будете проти? Хіба я їй бороню? Три свати були. В неділю весілля. Нас звуть. І для того вона тебе на двір викликала? Що ж вона при мені того не могла сказати? Ну, певно, соромилася. Соромилася. Ува. Не дуже щось віриться. Щоб ця дівчина кого-небудь соромилася. Наталю, скажи правду. Я все рівно дізнаюся. Пусти, пусти мені боляче. Ну? Що ну? Скажи, чого вона хотіла? Я сказала. А може, вістеньку передала від чумаченька молодого? Чув, і досі ще за селом стоять. Данила,
Бійся Бога. Та це ти. Бійся Бога. Наталю, стривай. Наталю! Зупинись, Наталю. Я твій чоловік, чи ти вже забула про це? Наталю, ти не робив з мене посміховисько на все село. Наталю, чуєш? Ну, Христом Богом прошу ж тебе, серце. Ну, прошу тебе. Ну, прости мене. Прости. Я не знаю, що найшло на мене. Мене аж в очах темніє, коли побачив, що на тебе хто погляд кине, слово скаже. Все боюся, що відберуть у мене ще й моє щастя, мою Наталочку. Наталю, яка солодка мука. Не віддам. Нікому не віддам. Прости, мою Наталочку. Господи. А чи гарно там, бабусенько? Скажіть, чи є садок, квітничок? Не знаю, чи є там зараз садок, квітничок. Сумно тобі буде без сусідів, подруг. Мені, бабусенько, не треба сусідів і подруг. У мене Данило є. За татом матусею буду то жити. Та я до них в гості буду приїжджати, навідувати. То й добре, донечко. Милости просимо до хати.
Не лякаюся. За кілька день я з цієї хати палац зроблю. Ночувати будемо поки що просто неба. Чим тобі помогти, мій голубе? Тобі болить? Хто тобі сказав? Нічого мені не болить. Іди спи. А ти? Мені є про що подумати. Купити дещо треба. Чекатиму. О. Бабусю? Бабусю, а хто це на цьому портреті? Я його на горищі знайшла. Ой, сховай, доню, хутко сховай. Поклади там, де ти його взяла. Чого, бабусю? Ой, Данило дуже розсердиться, як побачить. Сховай і ніколи не признавайся, що ти його бачила, отой портрет. Якщо це дівчина, яку Данило любив, то тепер нема чого її боятися, тепер він мене любить. Якщо невірно йому була чи іншої рани завдала, то час, мабуть, вилікував ті рани. Час не вилікує їх ніколи. Він так сильно її любив? Так,
сильно любив. То вона й досі моя суперниця. Не суперниця вона тобі, дочко. Це Данилова рідна сестра Маруся. Ой, поклади туди, де ти взяла. Інакше я з тобою розмовляти не буду. Поклади. Бабусинко Зозулинько, скажіть, а чим так Маруся провинилася, що Данило згадати про неї не хоче? Ховає її портрети подалі від очей? Не можу тобі розказати, донечко. Він не дозволяє. То я не признаюся йому, я буду мовчати, бабусю. Ой, дивися, донечко. Бо як Данило дізнається, що я тобі розказала, не жити мені. Ось, бабусю, хрест святий. Данило і Маруся рано сиротами зосталися. Змалку я їх доглядала. Виросли обоє. Данило старший, він як батько був Марусі. Суворий, але сестру жалував понад усе. І от одної лихої години, Данило тоді на війні був, до нас став один ляшок ходити. Голову задурманив дівчині зовсім, підбив той лях Марусю їхати з ним у Польщу. Недовго думала Маруся, і як я її не уговорювала, не послухала мене. А тут на третій день Данило повертається. А де ж Марія? Чому не зустрічає мене? Ой, ніхто вже тебе не зустрічатиме, соколе мій ясний, крім мене старої. Якось увечері приїхав їздець. Вона вийшла, я за нею. Бачу, схопив її той пан на руки та й помчав. Чи не той цілях, що в Максимщиному хуторі проживає? Той самий, Валутіку. Данило на коня та й плину. Місяців зо два його не було. Коли так одного вечора... Господи, який же ти страшний, Данилочко! Де ж ти так довго був? Чи не бачив де Марусеньку? Гріз староводу, буду митися після... рідної сестри, що й не згадаєш про бідну дівчину, а ти її бачив. Поб'яни її душу. Ой, Господи, згубив рідну сестру, гріх тобі великий. Годі.
Тоді я сказав, плакати не поможеться. А де ж тебе? Спитай. Ворона, що кості його розносить. Господи, милости. Наталю! Що з тобою? Нічого. Ти чого злякалась? Ні. Куди ж ти бігла? Просто бігла. Од мене. По що таке кажеш? Бачу. Нудися. Місця собі не знаходиш. Данило! Що? Обніми мене. Кріпко-кріпко. Що це на тебе найшло? Не хочеш мене обняти? Ще як хочу. То чого ждеш? Дивна ти нині. Яка є? То обнімеш? Данило, Данило, ти міг би мене убити. Бити. Що це ти надумала? Коли хочеш мене вбити? Вбий зараз. Що? Зараз, кажу, вбий. Все одно колись уб'єш, то краще зараз. Даю. Я з малку до волі звикла. А ти? Ти хочеш мене за мурами сховати від світу подалі. Наталя. Не вийде. Не вийде, Данило. Люблю я тебе. Дуже люблю. Волю. Понад усе. Де була, серце моє? Що цікавого бачила? До Дніпра ходила. Рибала, бачила? Ні, бабусю, не бачила. А що ж ти бачила? Бачила, як птахи полетіли у вирій. Батька матір згадала.
Попрохала птахів передати привіт від мене батькам. Ну, чому ж когось прохати? Як скучила за батьками, чому б їх не відвідати? Я би з тобою пішов, та бачиш, скільки роботи. Я ж обіцяв моїй Наталоці палац зробити. Данилочку. Ти відпустиш мене? Ще й гостинці передам. У крамниці купив. Господи, який же ти в мене. Стривай, Наталочка, задушився. Ти ж сама казала, що тебе й за мурами не сховаєш. А мені добре, коли моїй Наталочці добре. Скажи, Данилочку, в якій хусті мені гарніше, білій чи в чорній? Тобі все кидалиться. А втім, запитай краще в старої. Бабусенько, зазуленько, а скажіть, будь ласка, в якій хусті мені гарніше, білій чи в чорній? Білій. Чорний. А чи не біла я в ній, як крейда? Біла. Вдягну краще чорну. Все ж веселіше. Ой. Чого зітхаєте, бабусю? Ой, не йшла б ти, донечко, дорога далека. Я тую дорогу пташкою перелечу. Так, за рідними скучив. Зостанься, доню, серцем біду чую. Ой, бабусенько, завжди ви так кажете. А дякувати Богові, ой, біда до вашого серця. Дай Боже. Дай не Боже, донечко, дай Боже. Стара, як же мені сумно, така печаль. Що вже тепер журитися, Данилочку? Знав наперед, коли молоду жінку брав. Та знав. Треба було брати поважну, розсудливу, таку молодицю, щоб у всьому слухала свого чоловіка, корилася йому. Ну, нащо мені така, щоб корилася? Нащо мені якась інша, коли я її люблю, такою, як вона є? І вона мене любить. Ти ж добре придивилася до неї, стара. Любить вона мене. Шанує, це точно. Не шана мені потрібна, а любов. Я її не батько, щоб тільки шанувати. Воно молоде. Хто знає, що має на думці? Що має на думці? Thank you.
стара. Стара! А. Де вона це взяла? На горищі. Що шукала, її знайшла. Ти їй розказала? Розказала. Я ж тобі наказав. Стара відьмо. Ти ж все погубила. Іди, стара. Іди, стара. Іди. Та я вже й забула, що ти є. Викинула з голови, як страшний сон. Годі. Натерпілася від твоєї ласки, що тяжче, сакайдане. Від твого гніву, що пекельніший за пекло. Марусю, цей ляшок підступно вкрав тебе. І не кине. Тоді не просися, щоб пустив тебе назад. Коли й кине, не вернуся. Краще живою в домовину, аніж жити під твоєю опікою. Марія, схаменися. Я ж твій брат. Хіба ж я тебе не любив, не жалував? Ти любив. Це ти себе любив. А мене страшно й згадати ту любов, ту неволю. Іди, Даниле. Твоя вже я сестра, я йому віддана. Йому віддана? Марусю, а як же я? Пусти! Господи, як же я тебе ненавиджу! Більше за ворога, більше за... Чого, Ляшка? Ні! Боїться мене. Вона дізналася про Марусю. І більше не вернеться. Та що ти? Душогуб який, щоб тебе боятися. Душогуб. Вона це знає. Вона пішла від мене. Стара. Стара. З'яжи мені руки! Кріпко з'яжи! Заспокойся! І що ти себе мучиш? Стара, не жити мені без неї, як вона мене кине. Заспокойся! Не вдержав я свою ташку у клітці. Ти ще дуже, мой Господи! Всі сили в мене забрала і кинула!
Доні. Це ж ягідко. Одну на долоню поклади, одну до ротика. Тобі треба. Ти мене чуєш, Доню? А чи справді гарні? Наталочко. Thank you.
рибалки вранці. Він як охопив, як обняв її сердечно. Так його рукви і звались навіки. Вкупі їх і знайшли. Життя як метелик подув вітру і зламались крила. Не треба робити життя якоїсь інквізиції. Треба жити повно. Треба любити радісно. Любов як келих вина. Але й пий його. Я не розумію тих, для кого любов, яка страшна хвороба, від якої вони ледве ходять, ледве дихають. Хіба вони знають, що таке любов? Любов – це бузковий кущ, на якому співає соловей. Співає, бо не знає, що таке нещасне кохання. Бо у них у природі немає таких проблем. Вони щасливі. Літають, бігають по землі. Насолоджуються миттю, що називається життя.